Привіт, друзі! Ми багато розповідали про системи безпеки та охорони, але зазвичай це стосується приміщень. Але громадська сфера захисту не менш важлива, особливо в наш час. Тому сьогодні хочу представити вам американський ручний металодетектор Garrett THD. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secure. Приємного перегляду! Компактний ручний металошукач Garrett THD застосовується для детекції металевих предметів при огляді людей і багажу. Завдяки високій круговій чутливості виявлення, певно і точно визначає чорні та кольорові метали. Малі розміри дозволяють проводити пошук у важкодоступних місцях. Пристрій володіє віброіндикацією, а вбудоване світодіодне підсвічування полегшує огляд ручної поклажі та сумок в умовах слабкого освітлення. Це необхідний інструмент для правоохоронців, наприклад, в аеропортах чи на масових заходах. Виявлення металу позначається світлодіодом або непомітною вібрацією. Це дозволяє виявити навіть дуже дрібні об'єкти. Зручному поводженню з детектором сприяє прогумована ручка. Інша частина корпусу детектора виконана з міцного пластика для тривалого використання і стійкості до механічних пошкоджень. Датчик відповідає військовому стандарту MIL-STD-810F. Стандарт захисту тут IP66. Металодетектор працює без ризику виходу з ладу в діапазоні температур від -37 до +70 градусів Цельсія. Портативний металошукач має вагу 235 грамів, довжину 22 см та товщину 3,8 см. Такі параметри дозволяють йому проводити пошук у важкодоступних місцях. Робоча частота пристрою становить 93 кГц, живлення від 9-вольтової крони. Однієї батарейки вистачає до 80 годин непреривної роботи. Ще одна перевага цієї моделі – це кругова зона чутливості 360 градусів. По всій довжині скануючи штанги та можливість виявлення металевих предметів торцевою частиною детектора. Чутливість у Garrett THD налаштовується автоматично. Також тут є автоматичний контроль розряду батареї. А обрати та замовити цей металодетектор та інші товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті Secure.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secure. До нових зустрічей!